На будівлі видавництва «Поділля» з'явилася ще одна меморіальна дошка. Саме тут і дотепер працює редакція обласної газети «Подільські вісті», історія якої розпочалася майже століття тому. Найдовше у керма відомого в краї видання стояв Сергій Васильович Хмис. Саме за його керівництва, яке припало і на тоталітарні радянські часи, газета процвітала. Усе завдяки особистим якостям і таланту очільника Сергія Хмиза. Сергій Васильович, ви знаєте, всі тут ветерани, не будуть збрехати, умів знаходити завжди компроміси, знаходити там, де завжди була якась конфліктна ситуація. Тому що робота в ті компартійні часи була досить складна і, скажімо, напружена. І Сергій Васильович завжди знаходив компроміси, розв'язував ці конфлікти на користь нашої газети. Це був осередок справжньої демократії. Всередині нас не було ніколи ніяких там, значить, табу, не було ніяких заборон. В самому колективі панувала, значить, життєрадісність, дружні шаржі, жарти і інші. Випускалася стіна газета. Ну, от одне слово, журналісти жили однією сім'єю. На відкриття меморіальної дошки на честь Сергія Хмиза прийшли і ветерани газетярської справи. Саме вони працювали пліч-опліч з Сергієм Васильовичем і добре пам'ятають, якою щирою і чуйною людиною був їхній редактор. З якою теплотою згадуємо дні, коли жили ми, працювали дружно. Тепер іде війна, і хлопці молоді нас захищають там і гинуть мужньо. І з болем серця примовляємо в цей час. Слава героям фронту бойового! Сергій Васильович, ми пам'ятаємо вас. Герої ви справжні фронту трудового. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.